Чернівцях стартував проект «Шлюб за 24 години». Експрес-одруження дозволяє узаконити стосунки швидко, не треба чекати місяць. Перші молодята вже встигли взяти шлюб у присутності рідних та близьких. Одружитися Степан та Оксана вирішили тиждень тому, а нині вони вже обмінюються обітницями. Дівчина пригадує, освічився її коханий у ресторані. Приносять десерт, я ще не помітила, що там колечко. Ну, він піднявся, став на коліна, запропонував бути його дружиною. Степан зараз живе у Флориді і повернутися туди планує з уже законною дружиною. Чим побистріше, тим полегше. Ну, свадьба буде літом, але зараз, щоб з документами, з тими всіми порішати проблеми. Ці молодята – перша пара, яка узаконила свої стосунки за 24 години. Проект «Експрес-одруження» започаткували в Україні у липні минулого року. А тепер він доступний буковинцям. У Чернівцях над ним працювало керівництво Палацу урочистих подій та Головне управління юстиції в області. Людина, яка в цей момент думає насамперед про свої якісь позитивні речі, пов'язані з укладенням шлюбу, не переймалася додатковими якимись організаційними моментами, перебуванням десь в чергах, в драці чи ще з чимось. Для того, щоб скористатися новою послугою експрес-одруження, молодятам достатньо зробити декілька кроків, каже В'ячеслав Хохуляк. Подати свої документи, паспорт, ну а якщо особа була в шлюбі, то очевидно документи, які підтверджують розірвання цього шлюбу. Після цього Палац урочистих подій, власне, вже організовує саму процедуру. Ну і останнє, що треба зробити людям, це прийти на своє весілля. Одружитися швидко та без бюрократичної тяганини коштує 1450 гривень. Уже більше чоловік нічого не платить. Сюди входить вот то, що ми заповнюємо всі ці документи, заяви, урочистість, праздничність цього мероприятия, все вже повністю входить. Організаторка Ліна Федоряк каже, охочих молодят чимало. У нас вже 6 чоловік, на 14 число у нас вже є 3 пари. То есть люди очень счастливые и довольные, потому что вот что им удалось именно 14 числа, что есть такая возможность, потому что все знают в городе, что не меньше, чем месяц и один день надо было ждать. Ирина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.